всім єством, його безмежну ласку відчуваю. В моєму серці істина життя, мов біле світло сяє. Висоти Бога потаємні летить тепер душа моя. Ні горя, ані мук, ні смерті, куди не глянь, не бачу я. Не зможуть спокій мій порушить ніякі смертні дні і ночі темні. Бо світло з висоти дає підтримку моїй душі таємній. Уже всі сумніви і смуток з глибин своїх повиганяв. Очами світла відчуваю свою мету, яку плекав. Хоча в миру та за межею скорбот його перебуваю, я в океані вищої свободи тепер постійно проживаю. Думки єдиного безмежні мій розум наповняють. Небо зоряно безкрає, спокій мого духа міцно обіймає. У часі швидкоплинному я вічні дні знайшов, мелодії на флеті Бога граю. Все неможливе більше неможливим не здається. У вирії народження, безсмертя